Мої вітання в ефірі Суспільного та Українського радіо «Полтава» програма «Тема дня». З 1 квітня на Полтавщині розпочалася нерестова заборона на вилов біоресурсів. Для чого проводять подібні заходи, скільки людей притягнули до відповідальності за незаконний вилов риби, а також про те, які види риб найбільш поширені у водоймах області. Про це сьогодні говоритимемо з Юрієм Антоненком, заступником начальника відділу рибоохоронного патруля номер 1. Доброго вечора. Доброго вечора. І з Жанною Ахіджанян, керівником дільничних офіцерів поліції Полтавщини. Вітаю. Доброго. Юрію Григоровичу, запитання до вас. 1 квітня почалася нерестова заборона на вилов риби. До якого числа триватимуть подібні заходи? Ну, в залежності від водойомів. На водосховищах – до 10 червня. На рибогосподарських об'єктах – то це до 20 травня. А на придатних річках – до 25 червня. Скажіть, будь ласка, яка мета нерестової заборони? Для чого її проводять? Ну, головна мета – це відродження популярності цінних порід риб. Нерестова компанія – це дуже впливає на популяцію. Тобто, як нерест – це природній риборозплідник. Одним словом я скажу. Від того, наскільки успішно пройде період розмноження риб, так залежить і відтворення популяції риб у наших водоймах. Розкажіть про деталі нерестової заборони. Що вона в себе включає? Ну, це комплекс заходів, направлених на боротьбу з порушенням правил любительського спортивного рибальства. Ну, що я скажу? До нерестової кампанії Полтавський рибоохоронний патруль задіяв 35 державних рибінспекторів, із них два знаходяться в АТО. Так, ми підписали плани спільних дій з правоохоронними органами. Це з поліцією ближайших прибережних районів Глобинського, Семенівського, Ожицьких районів, так, Чернобаївського району Черкаської області. Ми тісно співпрацюємо з працівниками водної поліції. Дуже допомагають громадські організації, громадські інспектора Полтавського рибоохоронного патруля. Угу. Жанна Суренівна, розкажіть, будь ласка, про співпрацю. Безумовно, у нас тісна співпраця. Проведена близько 500 рейдів разом. Ми разом працюємо, тому що є такі за незаконну виловлю риби передбачено адміністративна та кримінальна відповідальність. І протокола складаються, адміністративні протокола складаються працівниками рибохорони. Ну, ці рейди ми проводимо разом. Це превентивні такі заходи, це спілкування з людьми. Знову ж таки наголошуємо, що риба зараз не реститься, що ну, не потрібно цього робити. Ну, ви розумієте, що не всі, на жаль, не всі розуміють цього. І в поліції на даний час в слідчому підрозділі перебуває 20 кримінальних проваджень, щодо незаконної виловлі риби. Це таке незаконне збагачення, я так можу розуміти. Ну, як по мене, то якщо цього не можна робити, то чого взагалі цього робити? Ну, це, можна, дозволяється, звичайно, дозволяється. Любительська така рибалка дозволяється, воно там, це можна, то, якщо вже людина взагалі не може без рибалки, то це воно дозволяється. Але там є такі специфічні правила, які потрібні. Так, ми про це поговоримо пізніше, але в мене тепер виникло запитання. От ви людина, яка патрулює так, водойми. Цілодобово. Да. Скажіть, будь ласка, яка мета людей, які займаються незаконним виловом риби? От ви ж з ними спілкуєтеся. Для чого вони це роблять? Ведь правильно, говорить Жанна Суренівна, для чого порушувати закон? Пройде термін, потім рибальте. Ну от, коли починається нерестова кампанія, а вона от двох чинників. Це природній чинник, людський чинник. Нерестова кампанія розпочинається в різних, допустимо, територіях обслуговування і водосховища по-різному. Це залежить від природнього чинника, від температури води. І от коли риба приходить для нереста на прибережну смугу, на мілководні ділянки, коли вода пригрівається, вона втрачає обережність. Так, я зрозуміла. А от, наприклад, візьмемо Солинську затоку, там знаходиться 16 населених пунктів прибережних. Ну, тут пов'язано і безробіття деякі, і от так звані
браконьєри, рецидивісти, на яких немає ніякого майна, вони тільки і займаються браконьєрством. Тобто це спосіб заробітку на даний момент? Так, спосіб заробітку. Тобто під час нерестової кампанії йде масове знищення водних біоресурсів, маточне поголів'я. А от найбільш гучні випадки, коли ви затримували порушників, це про що мова? Коли були ці найбільш гучні випадки? Ну, найбільш гучні, недавно ми затримали 12 квітня на 45 тисяч збитків нанесли. Тобто під час природнього нерестовища затримали порушників на деревному човні, вони ставили заборонені знаряддя лову, сіткосластеві матеріали. І десь до 200 кілограм риби виловили, викликали ми слідчу групу, по видах перерахували і згідно такс істотну шкоду. А де це саме було? Це Сулинський затоці. Сулинська затока. Да. А от ви можете порівняти, і у порівнянні з минулим роком збільшилася кількість незаконного вилову, випадків порушення закону? Ну, трішки там збільшилось порушення по 85.3, це не грубі порушення, вилов риби дозволено на радіоблогу, але в забороненому місті. Тобто збільшились випадки по безгосподарському майну, тобто вилучення безгосподарського майна сіткоснастих матеріалів. По рибі, які вилучили, теж показник піднявся. По штрафах теж збільшився. По кримінальних справах. Тобто можна сказати, що збільшилася кількість незаконного вилову риби, так? Збільшилось, да. Ви щось хотіли? Так, збільшилось. За весь період минулого року, якщо порівнювати весь період, я не кажу от на даний час, весь період також воно йшло з 1 квітня, нерест, да, то у нас було 45 кримінальних проваджень. А тут зараз, ну, два тижні, вона вже 20 так, кримінальних так, проваджень. Да, я вважаю, що теж я повністю підтримую колегу, то, звичайно, збільшилось, так. Ми підготували коротку інформацію про правила вилову риби на період весняно-літньої заборони добування водних біоресурсів. Правила лову риби на період весняно-літньої нерестової заборони. Вилов з берега в межах населеного пункту в дозволених місцях. Спортивна та любительська риболовля одною поплавковою вудкою з одним гачком або спінінгом у світлий час доби. На одного рибалку дозволяють виловити 3 кілограми риби, на комерційних водоймах – до 5 кілограмів. Риболовля в природних нерестовищах заборонена, за офіційною інформацією Державного агентства рибного господарства. Юрій Григорович, що все правильно ми сказали? Так, да, ви дійсно правильно сказали, але на великий жаль, різноманіттям і необережність, я казав, що водні біоресурси підходять прибережну смугу, з усієї України з'їжджаються для легкої наживи так звані риболові любителі. На даний час, візьмемо понад берегом, знаходяться не в межах, я наголошую, населених пунктів, тисячі риболові любителів. Із них вилавлюється, ми постійно, це і громадськість, і адміністрація, в обласній адміністрації це питання піднімалось. Вилавлюється не одним крючком, а в кожного знаходиться по 2-3 удочки. Риба вилавлюється, наприклад, плітка не промислового розміру, вона повинна бути не менше 18 сантиметрів, вона вилавлюється, як посвідчення, 8 сантиметрів, то плітка буває по 5 сантиметрів. Тобто, український менталітет, на великий жаль, приїжджають, порушують право любителів спортивного рибальства, по-перше, прибережну смугу мусор розставляють. Повністю по небережності згорає нерестовий субстрат, це надводне і підводне рослини. Ну, більшість надводна, а черета горять так, на даний час. Так як в цьому році, на великий жаль, я ще наголошую, що дуже впливає рівневий режим по нерестовищах. Нерестовий субстрат засушений, то є, і от ті риболові любителі по небережності зжигаються нерестовий субстрат. Коли прийде, підніметься вода, на великий жаль, вона треба, щоб уже була, її немає. То рибі вона в попелі нерестити не буде, буде резорбція, перегорання ікри, тобто ікра перевищає це в жир, і неефективно нерест буде проходити. А от скажіть, будь ласка, є відповідні дати, коли не можна рибалити, так? Які це дні? Ну, в нерестовищах заборонено в круглий рік там. От саме в цей період? Так, да, ні. Є ж, згідно правил любителів спортивного рибальства,
на території природно-заповідного фонду заборонено любити спортивне рибальство, не тільки заборонено кожен рік. Тобто це немає конкретних дат іменно саме в цей період, це протягом року? Так, да, протягом року. Ага. А ви можете назвати ці дати, щоб люди розуміли, що в цей період не можна рибалити? Ну, от я вам говорив, з 1 по 10 не можна, а якщо в придатних річках, то з 10 по 23. Ага. Це те, що ви сказали на початку ефіру. Наступне запитання. А де можна знайти інформацію про місця, де можна і де заборонено рибалити? Люди, щоб мали уявлення про те, що от вони їдуть на це місце рибалити, тут заборонено. Є така інформація, вона висвітлена? Ну, управлінням Державного агентства рибного господарства Полтавської області перед НЕРСом 20.03 був наказ під номером 31 про заборону засобів масової інформації на сайтах Державного агентства рибного господарства. Угу. Управління Державного агентства Полтавської області є ця інформація. Ну, всі оці в Семенівському, Глобинському районі газети, в газетах було опубліковано ця заборона. Або на ваш сайт, так, зайти? Так, да, я скажу на сайт. Якщо людина займається рибальством, так, якщо він любить це там спортивний інтерес якийсь, так, він обов'язково цю всю інформацію він знає. Тобто це не таке, воно не таємне, воно в засобах масової інформації. Хоче, звичайно, да, це просто, кажуть, що ми там не знали, такого не може бути, тому що я ще раз кажу, що ми співпрацюємо, ці превентивні заходи, співбесіда з людьми, роз'яснюємо їх, що може бути за це кримінальна відповідальність, що це до 3 років позбавлення волі. Це ж не так, що воно просто є стаття і все. От про відповідальність трішечки пізніше, а зараз переглянемо відео, на якому видно, що спіймали рибалок, які ловили рибу незаконно. Зараз переглянемо, а ви прокоментуєте, добре? Що це, де це спіймали порушники, в яких водоймах? Ну, це затримали 8 годин ранку порушників в Сулинській затоці. Так, розкажіть, це що? Центральне нерестовище Сулинської затоки, тобто нерестовище Сулинської затоки – це природний риборозплідник Кременчуцького водосховища. Угу. Які збитки було завдано на той момент? Збитки завдані державі на суму 45 тисяч. Це про той випадок, що говорили ви перед цим, так? Так, 12-го це було, 12 квітня затримання. От як люди пояснюють, для чого? Це про те, що говорять, що от спосіб заробітку, так? Да. От вони говорять тільки так. А от які штрафи за порушення, за незаконний вилов риби? Ну, штрафи для громадянина 340 до 680 гривень. Угу. Для юридичної особи 510-850 гривень. Це адміністративна відповідальність. Кримінальна. Це в залежності від навантаження підраховує Інститут рибного господарства. Є водойоми на Кам'янському, наприклад, водосховищі 3400, на Кременчуцькій 6800 гривень. Від цього вже кримінальна відповідальність вже йде. Ось ми, до речі, ще одне відео маємо, а ви продовжите. Його нам надали в обласному управлінні поліції. Зараз переглянемо і прокоментуємо. Будь ласка, продовжте. Ви хотіли... Ну, теж ж, відповідно так, з підрахунки ведуться, затверджені Кабміном. Якщо на загальних водойомах, то, наприклад, лящ 170 гривень, а на ПЗФі лящ уже 301 гривня. Угу. Тобто, якщо судак на загальних водойомах 501 гривня, то на ПЗФі то по таксах 903 гривні. Тобто, значно відрізняються штрафи. А от скажіть, будь ласка, тут ми бачимо на відео плавзасоби. Так, ви забезпечені під час патрулювання плавзасобами? Наскільки забезпечені? Ну, ми забезпечені на 30%. Хотілося б краще б забезпечення. На великий жаль, цього чекаємо, обіцяють. А коли у нас, хочу сказати, що з серпня 2017 року в нас вже існує в Кременчуці водна поліція. Так. Да, це такий новий підрозділ, так, вони діють, у них там катера, там, ми також разом проводимо відпрацювання водойомів. Спільно, постійно. Так, спільно, тільки спільно, тому що, бачите, такі спеціалізми. Ви сказали, що цілодобово проходить патрулювання, так? От за добу скільки ви ловите порушників? Ну, ви пойміть правильно, на даний час це залежить від, як кажу, природнього чинника. Якщо за добу буде по-різному, тому що територія обслуговування дуже велика.
буває по 85 і 3, моїм 10 поймають. По кримінальній справі 1-2, точно по-різному. Ну, на сьогоднішній час додам, що 26 осіб вже притягнуто до адміністративної відповідальності. За 2 тижні, так? Так, так, так. Іменно по вашій лінії 26 осіб вже притягнуто до адміністративної відповідальності. Ну, ми це що стосується, що спільно, ми разом, спільно, да, спільно, звичайно. За 2 неділі виявили 222 правопорушення. Угу. Із них, я вже говорили, знаками злочину 16. Ну, вже 20. Да, вже 16, останні, та, так. Екологічна інспекція, значить 20. Тобто, ви 149 вилучили з водойому заборонений снаряд лову з загальною дліною 7 кілометрів 650 метрів. Ого, ви визначили в кілометрах. Дліну 7 кілометрів 650 метрів. Свіжо виловлені водними біоресурсами на загальною вагою 1 тонна 670 кілограм. Угу. А бувають такі випадки, що ви побачили людей, які порушують закон, але ви їх попередили? Чи таких випадків немає? Бувають. Це правильно. Це правильні заходи, ви обередили, звичайно. Місцеві жителі, які прожили постійно, знаходяться, я кажу, наприклад, в Слинській затоці, там 16 населених пунктів. І є дідусі, які вже або інваліди АТО, інваліди війни. Ми попереджаємо, тим більше... Буває, попереджаємо, тим більше вони ловлять там заборонене місце, але дозволеним знаряддями лову, то попереджаємо. У нас же немає задачі покарати, так? У нас є провести з ними роботу, то попередити. Ну, це немає, ну, нас точно немає, що нам там необхідно цей показник роботи. Зараз в поліції такого немає. Ми робимо одну роботу, одну працю, щоб цього взагалі не відбувалося. Але, на жаль, є порушник, яких ми притягуємо до відповідальності. І це ви правильно сказали. От є така фраза. Набагато легше захворювання попередити, чим його лікувати. Ми це зібрали, щоб попередити порушників, щоб... Зараз іде нерестова компанія. Я ж кажу, раніше в церкві в колокола не дзвонили, щоб не турбувати, була тиша. І на даний час заборонено передвиження всякими транспортами, земляні роботи проводить. А розкажіть про це детальніше, якраз ви мене випередили. Хотіла тільки запитати, що в період нересту ж заборонено проведення будівельних робіт, поглиблювальних. Розкажіть про це детальніше, щоб люди також розуміли. Ну, наприклад, проводилися у нас ремонт моста в Липому, автошлях Бориспіль-Дніпропетровськ. І зупинили рівно перед нестою компанією повністю, кран убрали, техніку, вони сваї били. А це дуже важливо, тому що природній рибосплідник під мостом заходить з усього Кременчуцького водосховища на нерестові ділянки цінні породи риби. І коли йде постійно шум, то риба вже на нерестовище боїться йти. Вони працювали цілодобово. І от коли вже 31-го всю техніку, кран убрали, припинили ці дії. Тобто люди приклад. З розумінням підходять. З розумінням підходять, так. Да. Ми у Віктора Закалюжного до Центра кафедри біології та основ здоров'я людини Полтавського педагогічного університету імені Короленка запитали про види риб, які поширені у водоймах Полтавщини, і про те, які фактори найбільше впливають на знищення водних біоресурсів. Послухайте. В прісних водоймах Полтавщини, які представлені двома водосховищами Дніпровського каскаду, Кременчуцьким і Дніпродзержинським, нашими рівнинними тихоплинними ріками, озерами, ставками, досліджено понад 50 видів прісноводних риб, які переважно представлені над родиною коропоподібні, які є домінантами в прісних водах всього світу. Типові види, які мешкають у ріках Полтавщини, не підлягають вимиранню без негативного впливу техногенної діяльності людини, куди належить і браконьєрство в період нересту, і коли в зимовий час задуха риби йде під товстим льодяним покровом, коли рибалки не доглядають і не роблять відповідно очеретяння вставки. І без сумніву одним із провідних факторів негативного впливу є техногенне виробниче і аграрне сільськогосподарське забруднення водою.
Юрій Григорович, чи є у вас що доповнити до цих слів? Звичайно, є що доповнити. Найбільший вплив на нерестовище і на нерест впливає як коливання рівневого режиму. Це істотну шкоду наносить для водних біоресурсів. Наприклад, дуже страдають ранні нерестові. При температурі рання щука, наприклад, нерести 4-6 градусів, вона відкладає ікру на мілкованих ділянках більш до підводної рослинності. І от, наприклад, відложила щука ікру, вона ж не думає, що рівень води підніметься за неділю на 70 до метра сантиметрів. Тобто відсутній фотосинтез, ікра не прогріється, і це приводить до гибелі цієї ікри. І бували такі випадки, є зброс, тобто від нерестивості ні породи риб, наприклад, в началі травня, травня, ляж, сазан, і воду скинули, і от на підводній рослинності вся ікра на сонці гине. Також за великий вплив йде, що коли відсутність на даний час рівня води і влажність висока, йде інтенсивне заростання нерестовищ. Ми буквально за 15 років на 30% втрачаємо нерестовище. Дуже це раніше було, коли були колгоспи пов'язані, даже смішно, з великою рогатою худобою, наприклад. А розкажу чому. Тому що по 200-300 голов корів, биків випасалися повністю в болотах. Молоді побіги очерету надводної рослинності скошувались на силос. І риба, був водообмін, і риба там дуже залюбки не рестила. Коли відсутній водообмін і заростання йде, риба не хоче туди йти на нерест. А от ви зверталися відповідні, можливо, служби, щоб посприяли цьому, щоб змінити якусь ситуацію на краще? На великий жаль, коли створювалось водосховище, то основна задача – це регулятор рівня води і потреба води для сільськогосподарських нужд. Це було на поля, для якихось заводів, тобто про рибу там нічого не сказано. І от їм ми зверталися, і кажуть, у нас задача, щоб, наприклад, всі ці електростанції, наприклад, вони в аварійному стані, і от вони той рівень не можуть, допустимо, ждуть талі води. В цьому році я наголошую дефіцит вод. І от в першу чергу людський чинник, а потім іде риба. Юрію Григоровичу, під час інтерв'ю Віктор Закалюжний сказав, що взимку один із виходів, як рятувати рибу, це бити ополонки. Ой. Яким чином ви заохочуєте рибалок для того, щоб вони робили цю добру справу? Бити лунки. Да, от коли у вас вдома є маленький водойом, можна поставити аератор, зробити лунку. Можна навіть лопатку таку. Коли великий об'єм, площі великі, то бити лунку. А по-перше, йде, коли, наприклад, старші вікові групи йдуть на більш глибокі ділянки. Молодь остається на вічнорові ділянки, коли коливання рівень води скидають. А от, наприклад, центральне нерестовище, коли нормальний підпорний рівень 81 метр по Балтійській системі. Що таке нерестовище? Нерестовище – це мілководні ділянки. І нерестовий субстрат – це надводна підводна рослинність. І що робиться? Воду скидають, коли скидається на метр, площа зменшиться вдвічі. Коли скидається на два, то остається на русло. Тобто рельєф дна, виходить поглиблення, деякі озера. Молодь остається однолітка. Оце за що ми боремося, за цей нерест. Однолітка, дволітка остається на цих вичних ділянках. Воду, вона ж не думає, що воду тягнути. Наростання льоду. А саме опасне, що йде гноєння, так називають. Тобто підводна рослинність пропадає, виділяє газ. Цього року була проблема, так, взимку? Щорічна через сильні морози. Щорічна ця проблема. Подвійний лід. Тобто, коли туди сонце не пробиває, активно газ ще виділяється. Тобто, дуже ефективно це, наприклад, один плюс – це коли торосування. Тобто на водосховищах
великий сильний вітер, рве лід, піднімає, як ви знаєте, як тут по півтора метра йде торсування. Тобто двигає лід, ото тоді в кислород туди попадає. Це більш ефективно, чим, ну я кажу, це поняття ефекту залежить від площі водойому. Зрозуміло. Це моя особиста думка. Дякую. Дякую за те, що сьогодні завітали в студію. Про результати нерестової заборони на вилов риби в області, а також про відповідальність, яка передбачена за порушення закону, розповіли Юрій Антоненко, заступник начальника відділу рибоохоронного патруля номер 1, і Жанна Ахіджанян, керівник дільничних офіцерів поліції Полтавщини. Нагадаю, ви дивилися нас на Суспільному та слухали в ефірі Українського радіо «Полтава». Для вас працювала Марина Проскурняк. Дякую за увагу. Побачимося.